Зараз у Паві під судом знаходяться земляки Віталія Марківа. І з нами на скайп-зв'язку один із них – голова Християнського товариства українців Віталії Олесь Городецький. Доброго дня. Сьогодні ми знаходимося під залом, де проходить останнє судове засідання у справі Віталія Марківа. Сьогодні о 15-й годині за Києвом очікується власне рішення суду. Приїхало підтримувати свого земляка більше сотні українців з різних міст Італії. Географія величезна. Люди приїхали, їхали вночі, приїхали машинами, автобусами і, власне, перебували в залі. Віталій сьогодні виступив з останнім словом, в якому він сказав, що я є солдат, я є патріот України, я вірю в італійське правосуддя. Зараз суд пішов на нараду. Українці в залі присутні всі одіті у вишиванки. Ми хочемо тим нашим оберегом, вишиванкою, власне, зігріти серце нашого солдата. Крім українців, які присутні тут, є також офіційні особи, депутат Верховної Ради Богдан Матківський, колишній командир Віталія Марківа, а також дипломатичні представники України, посол України Віталій, генеральний консул України у Мілані. Багато людей, власне, прийшло підтримати нашого земляка. З нетерпінням очікуємо на рішення суду і віримо в те, що якщо воно буде справедливе, сьогодні ми зможемо обняти Віталія на волі. Дякуємо, Олесю.